грішників, що так, як і ти, Блаже, постраждали його Івана. І за відпущення йому всякої провини вільній славі твоїй. Страшно судити увесь світ, благоволе світло зустріти тебе. Він завжди був за справедливість, чесний, принциповий, відданий. Тому він і став на наш захист. Безмежно дякуємо і вклоняємося Івану за те, що ціною його життя ми маємо можливість продовжувати жити далі. Схиляємо голови перед родиною Івана, перед мамою, яка виростила такого сина. І вдячні за все. Слава Герою України! Слава Івану Барзуху! Він сказав мені, земля, єси і землю поверхню, чи не ангел річ, перед ним спочивають. Господи, Господу помолимось, Господи! Знала Івана як доброго, життєрадісного, хорошого хлопця, який завжди друзям йшов на допомогу. Що ще сказати? Так само і війна почалася, пішов захищати країну, бо це був такий хлопець, який би він не сидів в стороні. Дуже шкода, тому що країна, на жаль, втрачає найкращих для нас. Його життя обірвалося. Ми вівторок хоронили захисника 79-ї бригади. Сьогодні прощаємося з захисником легендарної 36-ї бригади. Скільки ще сліз принесе ця клята війна на нашу Україну? А я вам скажу скільки. Допоки серед нас є ті, що чекають Путіна, який приїде на танки, ми його забросаємо цвітами, до тих пір ми будемо з вами отут говорити. Вони були з азовцями на Азовсталь. Останній раз він виходив на зв'язок 8 березня. Прийшло сповіщення 15 березня, що він загинув. Я до останнього не вірив, що він мертвий. Ми його чекали, шукали всіх цих 2 роки. І 2 неділі назад експертиза підтвердила, що це все-таки мій брат, і він загинув. Добрий, ну, веселий брат, завжди допомагав. Ну, опора. Він мені показав багато чого, свій приклад. Те, що було створене завтра. Він мене виховував, муштрував. Став для мене зразком справжнього чоловіка, справжньої мужності. Саме він вмовив мене закінчити навчання, стати священником. Військова служба моя в армії теж була, скажімо так, побуджена через його приклад. І нарешті все-таки Іван повернувся додому. На жаль, ми його чекали живим, проте слава Богу, що й що змогли поховати. І хоча б уже буде куди матері і рідним прийти.